Купи розбитого скла, вибиті вікна та двері. Жителі Лукомелешківської громади наводять лад у своїх оселях після ранкової ворожої атаки. Від уламків збитої ракети постраждали 4 житлових будинки. 79-річна місцева мешканка пані Надія досі у шоковому стані. Про масштабну повітряну тривогу жінку сповістила донька. А невдовзі, каже, пролунали вибухи. Сидю в хаті, спустилася, я ж кажу вам, на 2 ступеньки в підвал. А це чую, тут його трахкотить, таке трах-трах-трах-трах, тут його трахкотить, якісь вибухи. А це чую, вже вибухнуло, і плафон вилетів, і в маленькій спальні в дверах воно стекло, кругом стекло, і вікна покоробило, отаке. Отаке я чула. Допомогти жінці ліквідувати наслідки ворожої атаки приїхав онук. Чоловік за допомогою монтажної піни закріплює вікна, що не повилітали. Я вже приїхав якраз після прильоту, то так вам чесно не скажу. Ну, люди перелякались добре. А так, що сказати? Вже підготовлені. Люди вже третій рік, війна, то все добре. За словами місцевих мешканців, це найбільша ворожа атака по громаді від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Не було. Ну, були десь так далеко, десь в Ярішівці казали, що були. А в нас оце перший раз, ну, говорять, що десь тут буквально за железною дорогою це воно впало. Тут зовсім близько впало. Під час ранкової масованої атаки над територією області зафіксували 22 крилаті ракети і 15 БПЛА. Внаслідок обстрілу на Вінниччині є влучання у критичну інфраструктуру. Також у 3 громадах вибуховою хвилею пошкоджено приватні будинки та 1 багатоквартирний. Постраждали і люди. На жаль, в нас є пошкодження в одній громаді, це багатоквартирний будинок, де понад 17 квартир вибиті вікна. Є одна школа, де також вибиті понад 10 вікон. Також в нас є майже 20 приватних домоволодінь, де є і пошкоджені вікна, і дахи. На жаль, маємо 2 поранених цивільних, в них середньої тяжкості поранення. Вони зараз знаходяться в лікарні, але будемо сподіватися, що все з ними буде добре. Благодійні фонди та організації вже надали набори для екстрених ремонтів, продукти, психологічну та юридичну підтримку. Кожен, хто оформить заявку у своїй громаді на відшкодування УВКБ ООН, зможе отримати грошову допомогу у розмірі 10 800 гривень на 1 людину. Ілля Іскра, Катерина Соколюк, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».